В рамках проєкту «Ноутбук кожному вчителю» 1600 педагогів Запорізької області отримали нову техніку для роботи. Скільки на це пішло грошей і звідки їх взяли – про це розповіли під час урочистого заходу. За національною програмою «Ноутбук кожному вчителю» два міністерства – цифрової трансформації та освіти і науки України – у цьому році планують забезпечити ноутбуками понад 60 тисяч вчителів. На це у держбюджеті було передбачено додаткове фінансування – 1 мільярд гривень на боротьбу з ковід та його наслідками під час освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти. І вчителі повинні опановувати сучасну техніку, і діти вчитися у сучасних умовах. Я вважаю, що це допоможе нам розвивати Запоріжжя, Запорізьку область, і наші діти будуть з більшим задоволенням повертатися до рідних міст, бо там їм створюються сучасні умови. 980 мільйонів виділені саме на придбання ноутбуків на засадах співфінансування. 70% з державного, 30% з бюджету громад. Зокрема, понад 40 мільйонів передбачені для педагогічних працівників комунальних закладів загальної середньої освіти Запорізької області. Наприклад, Бердянська громада отримала 69 ноутбуків. Нам ніколи її не вистачить, тому що все йде попереду, розвивається, якась техніка старішає. Ми оновлюємо наш парк комп'ютерної техніки, тому готовий надалі покращувати це. Тому це процес безперервний. Ми надалі готові співпрацювати, співфінансувати такі заходи, тому що це суттєво змінює на краще учбовий процес школи Бердянська. На 1 200 000 приблизно отримали ми ноутбуків, із них майже 450 000 – це співфінансування міського бюджету Бердянська. Вартість кожного ноутбука становить 17 тисяч гривень. До кінця року ще понад 2 000 педагогів Запорізької області отримають нову техніку.